Найкращим гравцем тижня журнал Суперліги визнає Ренді Калпепера, котрий феноменально відіграв в матчі фіналу 4 Кубка Суперліги. У першій грі лідер Ферро за НТУ здобув 41 очко і встановив кубковий рекорд цього сезону. І хоча в головному матчі за трофей його команда поступилася, сам Ренді знову продемонстрував красиву і ефективну гру, заробивши 25 очок. Індивідуально Калпепер переважав усіх своїх опонентів. І саме за це він отримав від Суперліги звання MVP фіналу 4.